Ну що, є пропозиція розпочати захід вчасно. Я дивлюся, що зал очікує вже спрагло на дискусію нашу. Ми почнемо поки що з прес-конференції і поспілкуємося в першу чергу з вами. Очікуємо від вас на запитання. Завжди можна підняти руку, означити так, що у вас є запитання, і ми на це відреагуємо. Пропонуємо такий формат, що десь близько півгодини ми з вами спілкуємося, і потім, після невеличкої перерви, ми переходимо вже безпосередньо до, так це гучно звучить, панельної програмна панельна дискусія, де будемо обговорювати актуальні процеси, явища в суспільному і культурному житті. Поки що, звичайно, головна увага на вас, головну активність ми очікуємо від вас, від ваші запитання до наших гостей, а ми би хотіли передусім, бо ми так зараз почали про організаційні проблеми говорити, а наперше треба було, звичайно, представити наших гостей. Я думаю, вони не потребують як такого представлення, тому що це, якщо можна говорити слово «зірки», в галузі високої культури, то це якраз ті зірки першої величини, знайомство з якими, звичайно, завжди приємне і завжди надихає, завжди привертає увагу. Отже, з нами, я, напевно, просто назву ім'я і прізвище, Юрій Андрухович. Тому що я боюся заплутатися в тій неймовірній, в тому неймовірному хитросплетінні, в тому неймовірному наборі різноманітних статусів, ким є ця людина. Музикант, письменник передусім, громадський діяч, перекладач. І я все одно це почав, і я боюся, що я можу не закінчити. І Ростислав Шпук. Так само людина багатогранних талантів, людина, яка не визнає себе професійним фотографом, наскільки я знаю з інтерв'ю, але є прекрасним фотографом, є громадським діячем, знову ж таки, є підприємцем і віднедавна ще й, звичайно, письменником, про що ми теж сьогодні, напевно, з вами поговоримо. Ну і, можливо, хто когось дивує формат, чому Юрій і Ростислав разом, окрім того, що вони друзі, вони ще впродовж багатьох років задіяні у спільних проєктах, творчих, зокрема. І пан Юрій тривалий час герой багатьох світлин, як концептуальних Ростислава, так і світлин, які для нащадків створюють хроніку культурного життя Івано-Франківська, документують у цей станіславський феномен в особі пана Юрія та музичних гуртів. Ну і взагалі станіславський феномен без цих двох імен, напевно, ну, він би не існував. Отже, ми очікуємо запитань від вас до наших гостей. Ще нема. Формулюйте, я тоді розпочну першим. В першу чергу будемо, мабуть, спілкуватися з паном Юрієм як письменником, але я дізнався з вашого спілкування з Євгеном Ліром, що альбом гурту «Сонце Вей» на iTunes посів серед українських гуртів, які активно слухають, купляють їхні альбоми, одну з верхніх позицій. І тут можна говорити ще про успіх, надзвичайний успіх вашої співочо-музичної кар'єри. І це важливо спитати, оскільки в одному з інтерв'ю, коли вас питали, яке явище ви можете назвати своїм найбільшим другом, явище культурне, ви сказали, що це в першу чергу музика. Без неї ви себе не ідентифікуєте. Дякую і вітаю, вітаю, дорогі друзі. Страшенно радий знову бути у вашому місті, і ще і в такий час. Гурт «Сон Сови» – це така доволі оригінальна музична формація. Це троє музикантів, фактично мультиінструменталістів. Ну, скажімо,
Женя Смолянінова, це передусім віолончелістка, але вона також на кількох різновидах електрострунних інструментів може заграти, тобто на електровіолончелі, зокрема. Михайло Сарана, блискучий саксофоніст, який володіє саксофонними стилями від, там, не знаю, від джазу до якогось дуже і дуже і дуже прогресивного джазу, фрі-джазу, включаючи теж, звичайно, неймовірні там імпровізаційні здібності. Ну і лідером цього тріо є, власне кажучи, той, хто усе це вигадує. Він вигадує ці музичні образи, він їх програмує на електронних носіях, і він же ж володіє такою комбінацією з клавішних і ударних інструментів. Це Кирило Цуканов. Цікаво те, що ось принаймні двоє з них, Кирило і Женя, вони вихідці із Донбасу. Ну, власне, те, що ми називаємо сьогодні підконтрольними територіями, бо вони з Лисичанська, так, це Луганська область. І я думаю, я не зовсім точно знайомий з їхньою попередньою біографією. У кожному разі, мабуть, у Києві вони з'явилися теж як один із наслідків цієї воєнної ситуації, яка в нас є на Сході. А можливо, і не в прямому зв'язку із нею, а просто як музиканти, які шукають якихось вищих, кращих сцен для своєї самореалізації. От. І певного дня до мене написала організаторка їхніх концертів про те, що ось є такий Сон Сови, я не знав на той час про їхнє існування, ось там такі є лінки, можна зайти на Ютубі послухати їхню музику, але їй йшлося про такий проєкт, який вона для них, от спеціально для них вигадала. Значить, це концерти на терасі, якось так це називалося, отже, на якійсь одній з багатоповерхівок київських, там такий простір артистичний на даху. І от це були такі своєрідні концерти, коли Сон Сови виконував музику до певних літературних текстів, а ці літературні тексти мала вибрати і прочитати разом із ними, ну, якась там відома людина, так? На той час з ними вже виступила на даху Ірена Карпа і, здається, Остап Ступка. От. Вони, звичайно, музиканти, дуже добрі, як я вже сказав, в імпровізації, але, крім того, вони кожного з оцих потенційних партнерів просять показати вибір текстів попередньо, так, за якийсь там місяць хоча б, щоб вони могли все-таки якісь музичні рішення підготувати, не просто так імпровізувати щось там, прислухаючись, що читають, а дійсно попридумувати якісь теми музичні, знайти рішення, варіанти. Ну, я з ними виступив також із такою програмою. Я був просто захоплений, ну, тому що досвід виступів з музикантами, різними музикантами, в мене вже набрався доволі великий, і як з українськими, так і з закордонними, ну, скажімо, там, з поляками, в мене є кілька різних проєктів. А тут я потрапив у ситуацію, коли, так, тексти я їм передав своєчасно, але репетиції в нас не було жодної. Ну, може, в цьому і полягає така от привабливість, так, сексуальність цього проєкту, такого плану, коли з цими музикантами, перш ніж з ними майже дві години відстояти, відпрацювати на сцені, а знайомишся буквально за годину до концерту. Просто знайомишся під час саундчеку.
І, ну, звичайно, що в нас був такий варіант, така домовленість, що насправді вони тексти чудово знають, що за чим, послідовність, у них є продумані вже рішення. Тобто вони слухають мене і йдуть зі мною. І це було для мене комфортно, а вдалося, мабуть, і їм теж було комфортно, тому що відчувалося, що це дуже, дуже непогано нам іде. І цей концерт був дуже успішний. І десь там я собі відклав на майбутнє таку пропозицію, що, можливо, ми з ними запишемо колись альбом, уже працюючи з іншим якимось матеріалом. І ось, коли вийшов мій роман «Коханці юстиції», він на сьогодні в мене найостанніший. У нас у місті відбувався вчергове фестиваль «Порто Франко». От. Ну, він, по-моєму, вже закрився, так, на сьогоднішній день. А це був 18-й рік, і цей фестиваль, здається, тоді відбувався востаннє. І я подумав, що, може, є сенс зробити презентацію цього нового роману не в такій звичній, а, може, навіть банальній формі. Приходить автор, показує книжку, відкриває, починає щось із неї читати, люди підходять, він підписує і так далі. А у формі концерту, презентація з музикою. Тобто я їх попросив створити музику до цього роману. От. Вони назвали це відразу, Кирило Цуканов обіграв цю фразу «музика до роману» і сказав, може бути так, музика до і після роману. І мені це сподобалося ще більше. І так ми записали цей альбом «Коханці Ю». От. Ну, як і багатьом іншим артистам, митцям, цьогорічна пандемія перебила багато прекрасних планів. І коли у березні вийшов цей альбом спочатку на вінілі, а потім інтернет-реліз, то, ну, певний час цей реліз справді якось там дуже успішно продавався, і ми вийшли на перше місце усіх українських виконавців. Я не знаю, як це минуло багато місяців, не знаю, як ця ситуація на сьогодні виглядає, але там, ну, там дуже об'єктивний підрахунок, тобто скільки цих скачувань, скільки заплачено за які, там можна окремі номери купувати, можна усю програму в цілому. І якісь були об'єктивні показники, лічильники, які продемонстрували те, що ми в лідерах. І в цих лідерах ми принаймні були протягом кількох тижнів, про що Євген Лір мені тоді і мене сповістив, власне, в інтерв'ю зі мною. Ну, так, більш-менш. Я думаю, що мені щастить взагалі із музикантами, яких я зустрічаю, тому що я зустрічаю надзвичайно вдумливих таких літературо-центричних музикантів. От це не обов'язкова норма для великого видатного музиканта чи просто для хорошого музиканта читати книжки, так, і розуміти якийсь там написаний текст. Музика настільки самодостатня, що можна цілком обходитись без цього. Але і я б швидше не міг би з такими працювати. Мені треба, щоб оце, що в мене написано, щоб вони якось це і прочитали, і полюбили, і знайшли себе в цьому, знайшли музику до і після. Так. Ну і ось, мабуть, цей проєкт з «Коханцями Ю» нам вдався. Тут, крім того, це була знову ж Кирилова ідея, видавати, не видавати вже у формі компакт-диску, це ніби якийсь такий, така тупикова лінія вже цивілізації, так, натомість повернутися ось старий добрий вініл, і це, звичайно, було великим щастям отримати цей вініловий диск із нашими записами. Так що я дуже радий, дуже задоволений з цієї роботи.
Але так хочеться її вже виконувати десь наживо, так? Уже перед живими людьми зі сцени. І поки що цієї можливості немає. Хоча з'явилися якісь перші запрошення, вже є якісь зацікавлення, організатори в різних містах України, але не доходить ще до конкретики такої ось, якого числа, коли, де і що. Так. Дякуємо. Зараз я задам питання, потім передам в зал, звичайно, от, поки, щоб до вас добігти з мікрофоном, хай люди поки що поговорять, я думаю. У мене питання одразу до обидвох наших учасників. Справа в тому, що колись досить такий саркастичний навіть ноткою вираз містечковий патріотизм, такий на сьогодні абсолютно трансформується, і місто стає чи не найголовнішим трендом. І всі міста починають розуміти свою працювати. Не те, що розуміти, а починають досліджувати, працювати над своєю унікальністю, над своєю привабливістю. Ми багато на арт-форумі і вчора про це говорили, і всі дні ми про це говоримо, про нові стратегії, про нові форми залучення культурних змістів. І от питання до вас. Івано-Франківськ, Станіслав, станіславський феномен і... Ваша форма роботи з містом і міста з вами у цьому контексті, от саме як унікальності, пошуку обличчя і ваше місце в ньому. Ну, щоб ви розуміли, Франківськ це приблизно як Хортиця, тільки заселена і оточений Бистрицею, а не Дніпром. Таке компактне, красиве, невелике місто, де яке... говорив уже колись, що якщо в другій половині дня нема з ким попривітатися, бо всіма привітався вже в першій. І, але стан культури, він мені нагадує шлях до Плащаниці на Великдень. Треба довго пройти на колінах, щоб щось в кінці поцілувати. А мистецтво, ну, як і в цілому в Україні, можливо, перебуває в стані якоїсь такої тривожної тиші. Тобто, от, люди роблять якісь проекти, щось там створюється і, звичайно, чекають розголосу, розсуду, ну, чогось-небудь, що можна продіяти з тим результатом. А воно якось всьому вчить. Ну, тобто немає платформ, немає підстав, немає чогось, якогось такого інтересу, може навіть інколи штучно спрямовано, для того, щоб ті речі, які потребують додаткового підприття, щоб якби дати їм дорогу. Ну і ми з Юрієм створили такий самопроголошений підземний перехід Вагабунда, тобто зробили такий підкоп під містом, опустили культуру з небес в підземелля, відразу, як би сказав Цицерон. Ну, тобто, от це перший прецедент, коли, ну, ще з нашим третім другом Саша Ковтун, ми це викупили велике приміщення і власним коштом зробили великий мистецький центр. Тобто, це те, на що вистачило нам грошей і розуму, інакше кажучи, розуму нашим грошам. Та? І підземний перехід – це іронічна назва, тому що підземного переходу в Франківську нема. Там бояться робити підкопи, тому що там Бендерівщина все ж таки, щоб на якусь Криївку не попасти. І там є два входи. Один і другий десь з протилежного кінця будинку. І ми коли відкривали, ми жартували, що... це вхід в одному районі міста, а вихід десь там на БАМі. БАМ – це такий район Франківський. Ну і що, і проходить пару тижнів, приходить дядечко з сином, каже, слухайте, ми тут на БАМі вийдемо. Отже, ну і в чому сенс цього місця? Ми зробили такий якби хаб, тобто таку точку, де можуть синтезуватися різні види мистецтва. Ми хотіли позбутися такої кластеровості відвідування. Тобто одні ті люди ходять на виставки художні, інші на концерти, і ще інші на літературні. Ми хотіли зробити їм якусь таку точку притинання, транзитну зону. Ну і в цілому у нас це вийшло, інтерес зростає. Єдине, що от завадила карантинна ситуація на самому злеті, коли вже там якісь дуже імениті люди почали до нас звертатися. Ми якраз, якщо
якщо можна, так? Ми якраз 15 лютого цього року відзначили нашу першу річницю. Тому що Вагабундо відкрили 15 лютого 19-го року. І, як ви розумієте, за кілька тижнів після того почалася вся ця історія з закриванням, карантинами. А на ту річницю першу у нас було її святкування, відзначення, і було таке відчуття, що воно почало нарешті ось пульсувати. Нарешті ось стільки людей, нарешті вони всі якось так тут себе вже добре почувають, що вони, їм хочеться сюди приходити. Що, ми звертаємося до нашої аудиторії і хочемо вкотре спитати, чи є у вас запитання до наших гостей? Так? Доброго дня, шановні гості, шановні присутні. Я хотів би задати питання і Юрію Ігоровичу, і Ростиславу. Хотів спитати, що особисто вас надихає, і як ви вважаєте, що має бути натхненням для української культури? І друге питання, пов'язане суто з Запоріжжям, яка ваша особиста парада місту Запоріжжю, розвитку міста Запоріжжя? Дякую. То я постараюся без якихось таких порад, бо це, ну, занадто б виглядало якось так нахабно, так? Приїхав лише вчора, я сьогодні сів і починаю тут роздавати свої поради, так, зробити таке, таке, таке і таке. От. Але я маю, ну, так би мовити, певну свою особисту історію перебувань в Запоріжжі, які, ну, звичайно, це пов'язано з, безумовно, з якимось виступом, чи з презентацією книжки, чи знову ж таки з концертом. А найтриваліший час, який я тут провів, це був, власне, перший мій візит у Запоріжжі. Сьогодні, 19 серпня, це рівно 29 років, як я звідси їхав, повертався вже після. Я думаю, це тривало днів 10 тут у Запоріжжі. Відбувався фестиваль «Червона рута». Фестиваль сучасної української музики, передусім, але він обростав іншими культурними подіями. І от ми з Віктором Небираком мали декілька літературних виступів, як двоє із Бубабу. От, тому в мене, ну, можна сказати, 29-річна історія приїздів до Запоріжжя. І вона насправді дозволяє мені теж говорити, що я і в різні періоди історії нашої країни найновішої тут бував, і в різні пори року, в різні сезони. Востаннє, я думаю, це був 18-й рік, коли була книжкова толока. І я завжди маю це от таке відчуття, що це якийсь, ну, по-перше, Ростик починав свою відповідь із цього. Ми з малого і компактного міста. Тобто ми, коли їдемо вашим Соборним проспектом, то ми відразу переносимо це на наші Івано-Франківські мірки і враховуємо, що це значить, ми кудись поїхали, мало не до Коломиї доїхали вже, так? Тобто, а ми все ще в одному і тому ж таки Запоріжжі. Тому мої поради навряд чи будуть вам потрібні і цінні. Але є така базова, яка, я думаю, нікому не завадить і всюди буде доречною і слушною. Це самоорганізовуватися заради культури, так, заради культурних подій, просторів, заради того, щоб її було багато і щоб вона була дуже різною. І це, я думаю, теж частково відповідь на інше ваше запитання, тобто наскільки Україні потрібно
потрібен цей прорив у сучасне, так, сучасне цивілізоване буття розвиненого світу. І настільки цей прорив, він абсолютно неможливий і немислимий ось без культурних досягнень. А вони самі з собою не беруться, для них ось мусять якісь отакі от передумови бути створені. І це прекрасно, що у вас є ось знову нова ініціатива. Ми просто насолоджуємося перебуванням у вас, за що дуже вдячні організаторам. А це був 91-й, так. Я був якраз минулий раз, і ну, перший і останній теж в 91-му. Дотепер. І ми ще з тобою не були знайомі тоді. Ні, ми не були знайомі. І це була моя наукова робота. Як? Франківська, не були знайомі. Наш інститут, він всесоюзного рівня був, і тому ця наукова робота, вона мусила бути російською, і вона називалась «Самовоспламіняючийся високотемпературний синтез». І це ми досліджували, як реагують на електричну дугу суміш танталів, металів, молібдену, кобальту, нікелю і так далі. І ми їздили в Запоріжжя по черзі видобувати ці порошки металу, бо тут якась була велика база. Ну і в Запоріжжя мені тоді запам'яталось тим, що поселили мене десь там, а завод був десь там, і я нормально висипався, поки доїжджав. І ще нам, крім порошків, видавали, але то вже франківську, спірт. Причому видавали такими великими бутлями для протирки мікроскопів, якими ми потім ті метали досліджували. То добре, що я швидко з цим завершив, бо почалася вся підприємницька штука, а мої наукові керівники то поспивалися так серйозно. А що би ви порадили місту? Ні, то я не маю права ще радити, воно якесь таке прекрасне. Ну, не забудовувати Хортицю хіба ж. Дякую. Прошу. Юрій згадав останній роман «Коханці юстиція». Це останній виданий роман, але не останній написаний. Останній написаний інший. Я чув, що в лютому була завершена робота над новим текстом. І ви собі дали дистанцію 3-4 місяці, щоб текст відлежався, і потім свіжим оком повернутися до нього і відредагувати. Власне, чи відбувся цей вже процес редагування, і що це свіже око вносить в текст, в цей, і можна трішечки спойлерів? Можна спойлити, але не хочеться. І я залюбки тільки можу оголосити дату. Ми так домовилися з видавцем, що цей новий роман, назва якого буде, буде, вона вже такою є, «Радіо Ніч». Хоча мій первісний імпульс, взагалі ще не було роману, вже була назва, і вона була трохи інша. «Радіо Смуток» мав називатись. От так, так називається інтернет-радіостанція, маленька, приватна, яку одна людина там весь час говорить, працює на ній. Але «Радіо Смуток», можливо, навіть там якось і краще звучить, але вийшов, устиг видати свій роман «Капітан Смуток». Так, молодий письменник, здається, Сергій Мартинюк. І щоб цих смутків не було забагато в сучасній українській літературі, так, а оскільки радіостанція працює протягом ночі, ведучий виходить в ефір, коли в нього на годиннику 0 годин 0 хвилин, і він проводить 8 годин перед мікрофоном, і це ніч з 12 на 13 грудня. Ну, тобто, фактично, він виходить 13 грудня. Але оскільки його слухають на всій земній кулі, то не всюди це 0 годин, 0 хвилин. Так? Отже, він рухається разом із часовими поясами. На 8-му ранку якраз уже всюди, в усіх уже 13 грудня. І ми домовилися з видавцем, що 13 грудня цього року роман «Радіо Ніч» має побачити світ. От,
Нині він проходить через таку надзвичайно для мене важливу стадію. Це коли я все, що міг, уже для нього зробив, але передав своєму першому читачеві, який водночас ось робить тепер і якусь мовне і стилістичне редагування. От. Моє глибоке переконання полягає в тому, що хоч як добре ми пишемо, нам обов'язково кожному з авторів, всім геніям і не геніям, і просто прекрасним письменникам і так далі, всім нам потрібна людина, яка це першою прочитає, і яка побачить ті всі мінуси, яких ми не можемо бачити, тому що ми всередині там. Нам дуже потрібен цей перший читач, перший редактор. Ну, це мій і прекрасний друг Олександр Бойченко. І він тепер ось, власне, застосовуючи, там, не знаю, скальпель, гаманіж, чи якісь інші хірургічні інструменти, він працює з цим текстом і потім уже передасть його знову мені. Так, так ця ситуація виглядає. Дякую, Юрію. У нас питання зараз. Ще раз доброго дня. Дуже рада вас бачити у Запоріжжі, пане Юрію, пане Ростиславе. У мене питання до пана Юрія, одне маленьке, а друге досить велике. Маленьке таке. Ви сказали, що повернулися до старого доброго вінілу. Хто зможе із ваших поціновувачів вашого мистецтва і музичного мистецтва долучитися до цього вінілу? На чому його слухати? Я розумію, що мистецтво особливо, ну не особливо, а взагалі мистецтво – це інтпашив, а не ширпотреб. Але все ж таки хотілося б, щоб воно доходило до більшого кола глядачів. Це перше питання. І друге питання – нікуди не дітися від карантину, від коронакризи і так далі. Як ви для себе відчуваєте цей процес? Чи якось він корелюється з карнавалом, що має тривати або має скінчитися? Чи у вас є для цього якесь інше визначення? Дякую. Дякую. Безумовно, це з вінілом це велика проблема, тому що це, умовно кажучи, це дороге задоволення. Ну, трошки дорожче, ніж традиційне колекціонування компакт-дисків, скажімо. Але саме на цей випадок наш, власне, автор ідеї Кирило і придумав цю альтернативу, тобто просто звантажити з інтернету, де цей самий матеріал, а навіть ні, навіть більше, тому що на вініл помістилося те, що може поміститись до 45 хвилин, а всього наша програма тривалістю десь до 70 хвилин, тому оця інтернет-версія, це повна версія, весь той матеріал, який ми записали, і це доступно, ну, фактично кожній людині, яка має будь-який електронний пристрій. Так, для інтернету. Вініл, звичайно, тут проблеми вже починаються із того, що треба зайнятися пошуками програвача, тому що ті, які були там ще в 60-ті роки, в 70-ті, вони вже десь на звалищах, на смітниках. А нині є цілком сучасні, але вони страшенно дорогі. Ну, я був хитрий. Я натякнув Ростиславові, добре, що він тут присутній. На початку цього року я сказав, що тут у мене десь невдовзі якийсь такий ніби день народження, навіть такий щось ювілей, то мені було б приємно, якби мені там друзі подарували програвач для вінілових платівок. І от вони влаштували такий комітет зі збору коштів на програвач для вінілу, і я отримав це в подарунок на день народження. І тут я переходжу до вашого другого запитання, тому що це мені страшенно допомогло прожити найважчі тижні карантину, так, і коронакризи.
І якщо ви питаєте, чи має це стосунок до карнавалу, то це в моєму випадку мало стосунок до такого музично-звукового карнавалу. Йдеться про те, що з'явилося багато вільного часу, це, звичайно, сидіння вдома в чотирьох стінах, і неможливо весь цей час лише там писати, лише читати, треба ще чимось його заповнювати. І виникла така думка, що раз уже я маю цей програвач, я ж не буду вічно тільки оцей наш один вініловий альбом на ньому прослуховувати. Хоч він мені дуже і подобається, але не можна. І я згадав, що на горищі над моєю квартирою десь повинна бути моя колекція вінілових дисків з тих же 70-х років. І я одягнув всі ці маски, там протигаз, якийсь там хімкомплект, костюм хімічного захисту, рукавиці, все як має бути. І поліз в ті павутини, звалища. І це була якась така неймовірна радість знайти кілька тих коробок, таких напівзігнилих. І в них уся колекція платівок, які я колись студентом скуповував у Львові, там класичну музику старовинну особливо, і рок-музику, яка була доступна. І там, за моїми підрахунками, десь близько 500 дисків. А вони, виявилося, вони чудово звучать. Тобто я не торкався їх понад 30 років. Це десь існувало в іншому світі. Я знав, що воно десь там є, але вони зазвучали. І це дуже допомогло під час карантину. Ще запитання з зали? Доброго дня усі присутні, пане Юрію, пане Ростиславе. Моє питання буде стосуватися, так би мовити, культурної індустрії і розгляду культури як способу заробітку грошей. Чомусь про це не дуже люблять говорити, але цей діалог ми вже почали у попередні дні арт-форуму. Мені цікава ваша думка. Чи маєте ви взагалі потребу, бажання і чи могли б ви знайти якісь інновації, шляхи для того, аби монетизувати саме сегмент так визнаної вже вищої культури, тому що з низами все просто, там є корпоративи, замовлення і все подібне. Що робити з літературою, з не такими масовими процесами музики? І, до прикладу, як підтримали б ви особисто у вашій творчості, наприклад, ініціативи, ми вже про вініл почали говорити, наприклад, заходи такого формату, коли це відкритий простір, це прослуховування вінілових пластинок, Слінг, читання книг, ну, звичайно, за гроші. Чи вважаєте ви доцільним зараз виносити сегмент високої культури і монетизувати його? Дуже дякую. Доцільним бажаємо, але поки що це слабо виглядає можливим. Принаймні, на теперішній час ми в культуру лише вкладаємо, причому немалі гроші. І я навіть собі дозволив бути, так би мовити, митцем. І вже після того, як в мене нормально працює фірма, і якось є якби оця основа життєва, тому що інакше я собі не являю. Ну, я бачу розпач деяких досить видатних письменників, які не дуже знаходять собі життєвого місця якраз в зв'язку з тим, що вони не можуть собі дозволити елементарного. У нас є це видавництво, яке видало мою книжку «П'яний корабель», наприклад, це абсолютні подвижники. Тобто у них рафіновані смаки, вони не будуть видавати будь-що, їх не цікавить комерційна література, щось таке рівня Граб'є, Блейка там. І там щоденники Буковські вони зараз видали. Ну, це все не є самоокупним. І я зараз уже просто, оскільки там просто маю інсайдерську інформацію, я бачу, наприклад, як відноситься книгарня «Є» до маленьких видавництв. Їхні книжки на поличках знайти майже неможливо, тому що є пару топових видавництв, які вони викладають великими стопками на столах.
в час карантину всі книгарні відразу продавали знижки на книжки. Не книжки, тобто замість того, щоб рекламувати письменника, автора, його роботу, вони рекламували, о, у нас тут падіння цін, тобто знецінення. Було би класно, якби навпаки книгарня змогла продати дорожче. О, ми все продали, ми підняли ціну, тому що наші книжки мають попит. І це би була вже допомога авторам і видавництвам. Насправді вони працюють відпритулежно. Тільки вийшла Софійчина Амадока, а я її купляв за передзамовленням. І буквально ще до мене книжка не прийшла, вже якась книгарня онлайн виставляє червоним закреслена ціна. Ми опустили ціну, якась дешевша, ніж від видавництва з передзамовлення. І що ви можете черкати коло такої праці? От така книжка, ну, виважених чудових текстів, яка писалася багато років, ви собі там продаєте от її, ну, якби мало не меншу вартість. І з цього починається весь погляд взагалі на культуру, там, на роль письменників. Ну, добре, що є кілька письменників, це буквально там от десяток, які добре собі забезпечують життя своєю творчістю, але це теж не за рахунок продажу книжок, за рахунок там інфраструктури, за рахунок діяльності, лекцій і так далі. Ну, тут Юрко може про це розповісти, так? Як один з прикладів цієї успішності. Дякую. Ну, я не хочу тут створювати таке враження, що це ніби якийсь такий в моїй особі суперуспішний письменник, ще й багатій. От, бо так не є. Але я тільки повертаюсь до цього запитання, чи монетизувати, чи ні, це ось у Вагабундо наш приклад. Ну, це все-таки підхід із самого початку принципово некомерційний. Тому ми і не, ніколи не розраховували, коли це ще обдумували. А в нас був час подумати, між іншим, Ростик не згадав про це, а це варте того, щоб згадати. Бо ми почали цей простір під, це Новобуд, так? Але в центрі міста нова будівля, новий багатоквартирний багатоповерхівка, так? І виявилося, що там є дуже такий оцей підвал, який би нам підійшов. От, ми почали це викуповування 2007 року, завершили його 2018. Тобто в нас було 11 років на те, щоб мріяти, а що ж ми там зробимо, коли ми його остаточно викупимо, так? Добре, що цей партнер-забудовник був такий, що він погодився чекати, поки ми не назбираємо всього, що нам необхідно, щоб викупити всю цю площу. От, і з самого початку було зрозуміло, що ми це не робимо для того, щоб потім на цьому заробляти гроші. Це було б страшенно наївно і це було б неправильно. І мені якраз оця некомерційність є складовою важливої такої загальної лінії поведінки. Ця некомерційність корелює з незалежністю просто. Ось ми не маємо потреби в шуканні там спонсорів чи в співробітництві з будь-якими там владними структурами чи самоуправлінням місцевим, ну тому що ми обходимося без них. Але ми користаємо за те із такої штуки, що ніхто нам не буде вказувати, які виставки ми, які літературні читання в нас, ніхто не буде втручатися в цю діяльність. І це є незалежність, так? Якщо ніде в місті Івано-Франківську ніхто не зацікавлений в такому-то і такому-то концерті, скажімо, нової музики, а в нас він відбудеться. Ми зацікавлені, так? Ми зацікавлені в тому, що було багато всього і різного. І якщо в нас відбувається передпродаж квитків, інтернет-продаж квитків, або навіть перед початком події на вході стоїть людина, то це рішення наших гостей. Ну, скажімо, музичний гурт приїхав з іншого міста
І вони за щось повинні виступити, навіть за щось повернутися до свого міста після виступу в нас. Тому ці квитки, ці кошти йдуть запрошеним. Фактично, нам там нічого або майже нічого. І відповідно, це існує, ну, швидше, як от така от, ну, я б сказав, структура громадянського суспільства, яка шукає таких от шляхів, власне, як обійти цю вічну дилему між там грошима, владою і свободою творчості. Так? Це трикутник уже навіть, а не дилема. А інше, що згадалося після вашого запитання, колись я мав нагоду раз на рік брати участь в засіданнях, це теж була така недержавна громадянська швидше структура, але вона була міжнародною, її склали, утворили десь на початку нульових років, називалося це Європейський парламент. Але Європейський парламент є насправді, так? А це Європейський парламент культури. От. Кілька таких ініціаторів, це як дуже часто ініціатива із скандинавських країн походила, а вони в усіх країнах Європи знайшли по кілька осіб, переважно якихось відомих митців, і запросили їх утворити таку загальноєвропейську структуру, яка, ну, яка буде балакати, бо це парламент, так. Але вона буде ось обговорювати і серед іншого цю проблему з комерціалізацією. От чому там оперна співачка змушена долати такі перешкоди, які, скажімо, взагалі не існують для якоїсь виконавиці поп-музики, чи, ну, дуже багато різних аспектів у цій всій культурній сфері. І виявилось, що в них, насправді, ми маємо таке уявлення, що там Швеція чи Фінляндія, що там усе в культурній галузі процвітає, а там є також абсолютно всі ті самі проблеми, просто оскільки в цілому вони значно багатші, то і цей, якби, цей капітал громадянського суспільства якийсь там помітніший. І один із спікерів, який тоді виступав, здається, таки зі Швеції, він звернув увагу, мою, зокрема, мені це дуже запам'яталося, і я це люблю повторювати, цитувати цей пасаж. Він сказав, що і насправді, знову ж таки, неможливо в економічних якихось категоріях обґрунтувати ефективність чи неефективність от, культури. Можливо, звичайно, вирахувати, скільки продано квитків на такий-то концерт і скільки це дало грошей. Це можливо. Але є, наприклад, скажімо, уявляємо собі, що в такому-то місті Н є страшенно цікавий, славетний театр. І він поглинає величезні кошти, щоб триматися на своєму рівні. Він поглинає кошти з міського бюджету, скажімо. Ну, така от ідеальна ситуація. Місто пишається цим своїм театром. І ми можемо з точністю знати, скільки грошей іде на цей театр. Але ми ніколи не можемо вирахувати, скільки грошей цей театр приносить у відповідь місту, якщо спеціально заради нього до цього міста постійно їдуть люди з інших міст, проводять там час, в готелях живуть, їдять в ресторанах і так далі, і так далі. Все це, а все, нічого цього не було, якби не цей театр. Просто довести, що він, можливо, більше приносить, ніж забирає, ми не можемо ніяк. І тому, ну, це така от складна трошки ситуація, коли постійно ніби хочеш довести, що я не просто так якісь там вимагаю якихось коштів, які невідомо на що підуть. І, це не обов'язково сама тільки витратність, так? Це може ще й прибутковість. Ми очікуємо на запитання, да. Давайте ще
Ще одне, і ми завершимо блок із прес-конференцією. Скажіть, будь ласка, от українська культура мусить плекати українську націю, а українська нація відповідно свою культуру. А що робити в умовах, коли українську культуру презентують здебільшого не українці за національністю, а репрезентують представники однієї єдиної, здебільшого однієї єдиної національності, батьківщини яких Ізраїль. Тому у нас українська культура втрачає своє національне забарвлення, і від цього вимирає українська нація. Тому що треба зробити, щоб українська культура почала відроджуватись і разом із собою відродили українську націю? Адже який ми телеканал не увімкнемо, на нас дивляться з екрану не українці, а представники оцієї. Дякую. Ми зрозуміли ваше запитання, і пане Юрію. Та я якось навіть не знаю. Пане Юрій розгубився від такого запитання. Можливо, ми зауважимо, що українська культура, вона формується в тісному діалозі з численними іншими культурами. І мультикультурність – це той динамічний процес, в якому ми всі перебуваємо. Це так, а по-друге, я не хочу зараз нічого зайвого сказати, бо якраз десь за місяць або два мій роман «Московіада» вийде в перекладі івритом в оцій державі Ізраїль, яку ви згадали. А я хочу тільки одну таку деталь із листування з редактором цієї книжки. Ця людина дуже добре обізнана і з нашою політичною ситуацією, і загалом часто буває в Україні. Дружина його, до речі, також із Івано-Франківська. От. І цей ізраїльтянин в одному з листів, коли він вже написав мені про те, що закінчив редагування повністю, і він ще мав кілька запитань, таких уточнень якихось до мене, а наостанок він сказав, це вже так тепер на рівні приватному, просто так співпало, що я завершував роботу над цим вашим текстом, коли от почалося в Білорусі. І він каже, я просто ще раз побачив, ви написали цей роман в 92-му році, а він такий, ну ніби ви його сьогодні писали. От. І якщо ця реакція буде в Ізраїлі така ж, як і в цього редактора книжки, то я буду дуже радий. Тому не хочеться чогось там ще образливого тепер казати. Так. Але може Ростислав. Тому я її зразу написав двома мовами. Але, ну, взагалі, якби відчувається інколи так якийсь політичний підтекст в якихось претензіях, от ми знаходимося в якійсь такій ситуації, що політичні партії дуже часто експлуатують, ну, от якусь, ну, нерозумність виборця загально, так? І якби відділяють її від нього, працюють з нею, бо вона легковажніша, її легше залучити на свою сторону, і от користуючись якоюсь такою біполярністю нашого суспільства, можна сказати. Тому виникають якісь проблеми в несподіваних місцях, ну, от як от те, що ми маємо зараз, наприклад. І якщо є там, неважливо навіть з якою мовою він розмовляє, ну, важливо, але не настільки. Але ця людина, вона створює український контекст, то ми завжди раді. Ми дуже вдячні за запитання. Ще одненьке. Добренько, давайте ще одненьке запитання з зали. У нас їх одразу декілька, я всіх пам'ятаю. Ну, ми ж не завершуємо розмову ні з Ростиславом, ні з Юрієм. Ми робимо невелику перерву і, звичайно, після запитання ми потім повернемося. Так що ви
Не забувайте їх, ми до них обов'язково повернемося. Прошу. Вітаю всіх. Доброго дня, пане Юрію, пане Ростиславе. У мене запитання до пана Юрія. Цьогоріч у лютому вийшов фільм на книжку вашої доньки Софії Андрухович за книжкою «Фелікс Австрія» віддана. Тому маю декілька питань. Перше питання. Ви там спробували себе в новій ролі, новому амплуа в ролі актора. Ну, як це звучить? Ну і запитання. Чи сподобалося вам це? І які ваші враження взагалі від процесу, яке відбувається на знімальному майданчику? Ну і ще декілька питань невеличких з цього приводу також. Як ви взагалі відноситесь до екранізації літературних творів, і який би твір ви хотіли, свій твір, який би ви хотіли побачити фільмом? Дякую. Дякую. Ну, назвати це акторською роллю я не наважусь, але є таке слово «камео», так? Така коротенька поява в якомусь кінофільмі людини, яка сама, може, найчастіше актором чи акторкою не є, але є відомою людиною. І це може був оцей задум авторів відданої. Власне кажучи, там поруч зі мною дві акторські зірки, абсолютні зірки акторські, так? Ада Миколаївна Роговцева і Ірма Вітовська. От вони теж погодились на таке камео, бо фактично ролей в них немає в цьому фільмі. А я погодився, бо, звичайно, завжди цікавий якийсь новий досвід. І я, звичайно, цей день, це був один день, на щастя, не більше. Цей день на кінозйомках, безумовно, мені дуже-дуже надовго запам'ятався, тому що страшенно багато речей, про які ми, глядачі, не здогадуємося, як функціонує оця кухня. Там ще й дослівно кухня, бо це сцена з банкету, тобто стіл, який вгинався від їжі. І коли оператори були протягом кількох годин незадоволені, так, як ми, гості цього банкету, їмо. Так? А насправді ми не мали права цього їсти. Тобто вони знімали, начебто ми все хапаємо з тарілок, так? Такі жадібні руки туди тягнуться до цих тарелів. А потім вони казали «стоп» і казали «а тепер положили обратно все, що ви там утащили», так? Тому що їм в кадрі треба мати одну і ту саму картинку. Не може бути так, що раптом виявиться, що ці тарелі вже пусті. От. І я дуже довго готував свою єдину фразу. Чомусь в момент, коли всі їдять, там, не знаю, якесь м'ясо, а я вже чомусь солодке їм. Чи цей мій персонаж такий от специфічний, має смак, не знаю, але фраза така, що в мене начебто переді мною лежить оцей пляцок. А пляцок в галицькому розумінні – це швидше пиріг. Пляцок – це божественне їдло, але там мається на увазі пляцок як дерун, а це пляцок як солодкий пляцок і пляцок по-медіолянськи. Ну, це дивно звучить, але це польська назва міста Мілан, італійського міста. Тобто Медіолян – це італійське місто Мілан, значить там щось існує, якийсь міланський пиріг, так? Десь в кулінарних рецептах. Я уявлення не маю, що це таке до сьогодні, але нібито в мене там він був на тарілці, і я дуже хвилювався, щоб не збитися в одній і тій самій фразі, яку треба було разів 60 вимовити. Звучить вона як «такого пляцка по-медіолянськи я не їв навіть і в Медіоляні». От. Вона така. І щоразу Ірма Вітовська, яка нібито моя дружина за цим фільмом, вона мені каже: «А ти б ще спробував паштетик із раків?»
От, знову ж така не дуже ясна комбінація кулінарна. От, в будь-якому разі я радий не тому, що це так все тоді відбулося, а радий, що фільм вдався, на мій погляд. І фільм непогано, наскільки мені відомо, пройшов на екранах. Люди йшли в кіно, купували квитки, от монетизували цей процес якоюсь мірою. Мабуть, як завжди, не повернувся весь цей бюджет, але я вважаю, що це і неможливо вже в сучасному світі. В будь-якому разі екранізації як такі, ну це чудово. Є одна з мого боку така от нібито моя письменницька, ну як це назвати, засторога, не засторога, може упередженість. Вона полягає в тому, що насправді це літературний текст і кінематографічна оця стрічка, кіно, ну начебто доволі близько одне від одного. Тобто, ну скажімо так, грубо кажучи, і там це історія, і там це викладено якимись словами, там мусить бути якийсь текст і так далі, і так далі. Але на цьому уся подібність і завершується, натомість відмінностей страшенно багато. І мені один знайомий кінопродюсер колись замовляв кіносценарій, я його написав, а він сказав, це взагалі не кіносценарій. Так, це, ну, може, це повість якась, це художня література, а мені потрібен кіносценарій. І він почав мені вказувати, що не так і тут, і це не так, і це, як я можу це відтворити потім, і так далі, і так далі. І він починає пропонувати мені варіанти, як це змінювати. Я кажу, слухай, але ж це так примітивно, це так незугарно, у мене рука не підніметься це писати. Він каже, а забудь про ці вимоги, тобто в тебе вимоги письменницькі, а якщо порівняти роботу письменника з кінематографістом, то письменник орудує, власне, якимось там найтоншим, тонюсіньким скальпелем, який працює з судинами головного мозку. Так? І це вимагає абсолютної тонкості і точності. А кінематографіст, він працює з кам'яною сокирою, як первісна людина, яка цей череп просто розпанахує кам'яною сокирою. І це вимагає простоти, такої виразності. Ось. І відповідно, мені складно судити, коли екранізація хороша, а коли погана, бо я не завжди знаю, який за цим текст роману. Переважно є така ідея, що романи, які добре написані, чим краще написані, тим безнадійніші екранізації. Тобто виходить щось взагалі зовсім інше насправді. Але у випадку з відданою, на щастя, це не спрацювало. Мені здається, вони знайшли своє дуже-дуже цікаве своєрідне прочитання. Наразі ми зробимо перерву на 20 хвилин. Після того ми повертаємося в цьому ж складі на цей ж майданчик і продовжується наша розмова із паном Юрієм і Ростиславом. Я би хотів, щоб ми ще сьогодні поговорили про роман дебютний «Модельний ряд», і щоб наша подальша дискусія включила в себе таку ще і неформальну презентацію роману також. У вас є можливість, поки триває перерва, взяти автограф. І в пана Юрія, і в пана Ростислава, підходьте зі своїми примірниками. І насолоджуйтеся образотворчим мистецтвом, яке ми сьогодні представляємо також. Нагадую, що сьогодні ще присутні митці, які приїхали на мистецький форум зі своїми роботами. І з ними можна також.